нами на прямому зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Пане Костянтине, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Отже, Румунія підготувала перших пілотів на F-16. От з точки зору своїх, так, поки що своїх. Але з військової точки зору і на майбутнє планування, от про що це говорить? Ну, румунська база була відкрита в листопаді минулого року. Вони там дуже довгий час Lockheed Martin ввозив туди обладнання, симулятори, інші там необхідні засоби. І оце, мабуть, він привіз, і вони почали навчатися. І випустили першу партію. Але це курс бойовий на F-16, він з двох частин. Перша частина – це загальна підготовка. На виході там після 20 чи то 6 чи то 9 польотів вони виходять, вони вміють оці нічні польоти робити. Пане Костянтине, польоти по так. Продовжуйте, будь ласка. Так, відновився зв'язок. І це після цього починається другий курс. Він такий самий по часу, десь 30 польотів. Це вже польоти на бойове використання. І вже після цього пілоти починають навчатися. Вони постійно підвищують свою кваліфікацію, ускладнюючи місії. Там є буквально курси, які там 1-2-3 дні вони щось нове там на симуляторах відпрацювали і полетіли. І, до речі, польоти на цих симуляторах, вони зараховуються в льотний стан. Пане Костянтине, а розглядаєте взагалі таку от історію, що незабаром, через деякий час, українські пілоти вже навчатимуть пілотів НАТО пілотувати винищувачі F-16, маючи бойовий досвід, що дуже важливо? Я не думаю. Давайте тут не будемо фантазувати, щоб стати пілотом, фаховим пілотом, особливо так, щоб вийти на рівень інструктора і навчати тих самих американців, які все життя провели в кабіні цього літака. Вони там не воювали, у нас буде бойовий досвід. Але вони там як рибка в своєму акваріумі, розумієте? А у нас такого ще нема. У нас нема ще налагодженої взаємодії між пілотами, техніками, між інформаційними системами, між, скажімо, ППО на землі, ППО оперативне, ППО тактичне, ППО середнього радіусу дії. Цієї всієї взаємодії у нас ще нема. І її треба буде створити, от коли ці перші літаки прийдуть і почнуть працювати. Хоча б 6 машин, нехай вони вже починають відпрацьовувати всі ці процедури. Тому що це не прості процедури. Взагалі, імплементація F-16 їх в жодній країні менш ніж 1,5 роки в мирний час не проходила. Тому тут не треба там тикати пальцями, казати, що хтось там погано робить. Так, да, концепція Селіванов діє, але це не головне в питанні імплементації F-16. Давайте перейдемо до інших тем. Отже, Росія перейшла на дрони. Останнім часом групи БПЛА атакують Україну частіше і навпаки, ракетні атаки порічали. А на вашу думку, з чим пов'язана така зміна атак? Ну, якщо взяти сукупність, там те, що було раніше, комбінована атака. Ракети плюс шахеди, ракети різного типу, з різних точок. Да, росіяни показали, що вони вже чомусь навчилися, і у них це, ну, судячи з наших фактичних втрат, і те, що ми там деякі ракети просто пропустили, не змогли по ним відпрацювати, це каже про те, що вони навчилися, на жаль, чомусь навчилися. Але стосовно шахедних атак, вони вийшли на якийсь рівень, і цей рівень, він не перевищує там 500 шахедів на місяць. І це та потужність, яка в них зараз є в цьому заводі в Єлабузі і по контракту з Іраном. Тому що там це максимальна потужність там десь 500-600 на місяць. Більше там не виходить. Тим більше, що зараз Ізраїль ударив по заводу, який випускав саме ці шахеди, які вони передавали хусітам.
хусіти ж атакують ці кораблі, в тому числі за допомогою шахедів, простих 106, нам знакомих 136-х шахедів, все це там не виконується. Тому у них проблеми є із самими шахедами, їх кількості, тому починають використовувати якісь там нові чи то розробки, чи то важко зрозуміти, тому що повідомлень про ці розробки там раніше нічого такого не було. А з другого боку, вони очікують приходу F-16, вони постійно модифікують ракети, модифікують шахеди. Х-101 вони вже фактично четвертий рівень модифікації пройшли, тобто і збільшена бойова частина, і вилетіло шрапнельця. Касетні боєприпаси. І оснастили їх касетними боєприпасами, зменшили дальність, збільшили бойову частину, додали там систему протиребуску, додали там теплові завади. І вони дуже серйозно очікують, вони дуже бояться появи F-16 на наших аеродромах. І для них перше завдання – це щось таке зробити з F-16. Тому ми очікуємо засоби ППО, ми готуємо нашу інфраструктуру, ми готуємось до прийому F-16, коли будуть готові наші пілоти. І коли це все зійдеться в часі, тоді ну, будемо дивитися і будемо учасниками цього дуже серйозного протистояння. Пане Костянтине, а що ви можете сказати про дронові атаки на об'єкти в Росії, які, власне, мають успіх? І це і Енгельс, і Дягилєво, і Оленя. До речі, на останньому навіть було пошкоджено стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. І відстань до Олені майже 1800 кілометрів. Можливо, ви маєте якесь предположення, а який дрон міг здолати таку відстань? Та справа не в дроні, справа в Олені, розумієте? Справа в тому, що Оленя, Дягилєва і Енгельс – це три основні аеродроми, які на яких може базуватися, фізично може базуватися російська стратегічна і Ту-22М3, він не входить до стратегії, він входить там дальній бомбардувальник. Так, вони там хитро з ним обійшлися. Так от, Ту-95, Ту-160 і Ту-22М3, вони можуть базуватися саме на трьох цих аеродромах. Основною базою для Ту-95 ХМСів був Енгельс. Дуже здоровий, дуже величезний аеродром, злітна полоса більше 3 кілометрів, майже 100 метрів шириною. Ну, тобто такий серйозний. Всі можливості для проведення регламентних робіт, теж потужна і так далі. А Ту-22 М3 обслуговувався в основному і базувався в Дягилєво. І от коли ми нанесли удари по цим двом об'єктам, вони були вимушені побігти. Побігли вони куди? Подалі, на Оленю. І от удар, майже одночасний удар по цим трьом аеродромам вимусив їх всіх піднятися у небо. А що цікаво, що 26-го в день туди прилітав Іл-76, який привіз оці саме ракети Х-101. І я так думаю, що наші хлопці дуже хотіли зачепити і цей Іл-76 з цими ракетами. І оці з Олені прилетіло там ще додатково 2 Ту-95 для того, щоб знарядитися цими ракетами. Ну, тобто це повинно було бути таким дуже серйозним, потужним. Але проблема в тому, що дрончики літають, вони ж там, ну, 150 кілометрів вони літають. Вони довго летять. І коли це росіяни все зрозуміли, куди вони летять, вони все, що можна було, підняли в повітря. І я все не можу зрозуміти, а куди ж вони діли літаки, тому що ну, вони дійсно можуть довго літати, куди ж вони діли? Так вони їх засунули аж в Воркуту, аеродром Совєтський. Це 2500 кілометрів. Вони вимушені були туди збігти, тому що у них там не було ніякої можливості десь в іншому місті сідати. І було незрозуміло, де вони можуть з'явитися, наші ще засоби ППО. А чим збивали, які саме дрони були задіяні? Ну, варіантів як мінімум там 5-6. У нас зараз по дальнім дронам дуже велика кількість. У нас, ну скажімо так, у нас
можна класифікувати дрони, стандартних класифікацій натовські вони вже не проходять. Вони там зовсім за іншими принципами, за іншими ідеями сформульовані. Так от, цих, ну, є, так скажімо, там ближнього радіусу дії, потім десь від 100 кілометрів до там 800 кілометрів, це така ціла серія цих дрончиків, і потім вже далі. Так от, до 800 у нас там десь близько десятка цих розробок і запущених серійне виробництво. А те, що стосується більше 800 кілометрів, то там ще десь 5 літачків є. 5 літачків є. І якщо там по Елабузі там був просто спортивний літак, то зараз це вже літаки, які готуються спеціально для подібних місій. І що цікаво, що в Олені ППО взагалі не працювало. Нібито його там взагалі не було. А це район, це Кольський півострів, це 80 бойових частин стоять там різного типу, різного призначення. Там все ППО Північного флоту росіян. Там сконцентровані дві частини ядерної тріади російської, да? Тобто авіація і флот. І там вони дуже занепокоєні тим, що після того, як Фінляндія дійшла до НАТО, зайшла в НАТО, то вони почали там повідомляти, що вони зроблять там натівські військові бази. І дальність ураження з цих баз, якщо вони там розташують атакамси, вона менше 300 кілометрів. І вони розуміють, що вони атакамсами там нічого не можуть зробити. Як же вони там будуть всьому світу загрожувати, якщо їх тут самому серці Кощеєвому візьмуть і прихлопнуть атакамсами. Тобто там, я до чого кажу, що це район, який велика концентрація засобів ППО. Нічого не спрацювало, літачки собі прилетіли, свою справу зробили. Будемо очікувати офіційних, ну, підтверджень цього, тому що, ну, те, що вразили в Ту-22 М3, це, розумієте, точно вразити на такій відстані, це, значить, робив або оператор, або там працював машинний зір, система доведення. Пане Костянтине, тобто, от про це ми з вами обов'язково поговоримо наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, гарного дня. Нагадаю, це був Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт.